27 липня в Дніпрі відкрився перший в Україні магазин, офіційно сертифікований компанією Apple iOn. Він має статус преміум ресейл. Це означає, що iOn не просто магазин техніки. Це шоурум площею понад 150 квадратних метрів та велика демонстраційна зона. Дизайн інтер'єру для магазину розробляли профільні спеціалісти з Apple. Чим дивуватиме дніпрян магазин iOn? Деталі в наступному сюжеті. iOn – не просто шоуруми з технікою Apple. Тут також можна отримати повний спектр послуг від експертів. Від професійної консультації до ремонту техніки. Ми оказуємо любой сервіс, який може случитися з вашим девайсом. Це можуть бути і професіональні сервіси, такі як інсталляційні услуги, якісь заведення Apple ID, якісь базові речі. Делать рекавери, восстановление потерянных данных или еще что-то, то есть какие-то сервисные профессиональные услуги на уровне программного обеспечения. И, естественно, обычный сервисный ремонт и максимально оперативно, конечно же, будем стараться заниматься любыми гарантийными сервисными или постгарантийными вопросами, которые могут возникнуть у потребителя. Мы также запускаем свою программу лояльности. Мы работаем над организацией мероприятий по выходу новинок от компании Apple. В скором будущем мы запускаем канал по работе с бизнесом и также онлайн-продаж. Керівництво обіцяє, що світові новинки Apple будуть надходити до iOn в числі перших в Україні, а ціни відповідатимуть ринковим. Магазин техніки відкривається вже сьогодні. Спеціально до відкриття діють знижки на акційні товари. До мінус 25% на самі любимі продукти, на легендарний MacBook Air, на флагманський iPhone 10, на бюджетну доступну модель iPhone 6s Plus. І на прекраснейший, абсолютно новий iPad 2018 року.